А судді хто? Сьогодні вищий адміністративний орган визначиться, чи законно Родіон Кірєєв, який засудив Тимошенко, обіймає нині свою посаду. Сумніви в цьому виникли у нардепа від БЮТу Юрія Одарченка. Він і подав позов, у якому зазначив, що попередній глава держави Віктор Ющенко 5 років тому незаконно уперше призначив Родіона Кірєєва суддею, тоді Березанського міського суду Київської області. Це вже потім наступний президент перевів Родіона Кірєєва в елітний район столиці. Цей указ сумнівів не викликав. Нардеп сподівається, якщо суд визнає перше призначення Кірєєва нелегітимним, вирок Тимошенко автоматично буде скасовано.